Сотрудники Николаевского судостроительного завода имени 61-го коммунара снова пришли к кабинету министров. Им до сих пор не выплатили долги по зарплате. За 3 года их накопилось почти 60 миллионов гривен. Протестные акции длятся уже больше года. На очередную поездку в столицу скидывались всем предприятиям. Поддержать протестующих приехал нардеп Сергей Каплин. Правительство на проблемы людей и на проблемы города вообще плюет. Они только обещают и больше ничего не делают. Поэтому мы бы хотели, чтобы, во-первых, нам отдали наши долги, так как нас всех загнали в долговую яму. Нас отставили полностью без средств существования. Наш терпець уже увірвався, і більше ніяких попереджувальних акцій, перекриття доріг і інших речей ми проводити не будемо. Ми прийняли рішення, якщо протягом наступних кількох днів з нами не буде серйозного діалогу, якщо з нами не сядуть за круглий стіл, нам не дадуть графік і не почнуть виплачувати трирічну, вдумайте стільки, трирічну заборгованість по заробітній платні, ми ось тут, як раніше, коли знімали Яценюка, селимося, розбиваємо намети під егідою профспілок, Соціалістичної партії України, під егідою інших громадських рухів і організацій.